Вітаю! Мене звуть Ірина Олійник. Я актриса. Знімаюсь у кіно і рекламі. І працюю над акторською майстерністю. Я дуже боюсь висоти. Але ж літала на повітряній кулі. А нещодавно я склала свій перший іспит по скелевезінню. Люблю мандрувати і пізнавати нові світи. А також їздити на самокатах і кататися на конях. Буду рада прийняти участь у новому творчому проєкті і придбати новий безцінний опит.